24/7. У Кам'янському єдина диспетчерська служба безперебійно працює з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Робота злагоджена, у приміщенні обладнали укриття. Співробітники навіть можуть брати на роботу своїх чотирилапих друзів. Подробиці у наступному сюжеті. У єдиній диспетчерській службі Кам'янського цілодобово працює команда диспетчерів. Вони миттю реагують на будь-яке звернення містян. Не лякає їх повітряна тривога, яка часто і густо застає працівників в розпал робочого дня. Під час сирени працюють навіть із укриття. Директор комунального підприємства інформаційні системи Костянтин Шакалов зазначає, створені всі умови для роботи. Тут є і комп'ютер з доступом до програми ЄДС, працює лінія IP-телефонії та інтернет. А всі диспетчери з телефонами для продзвонів. Ми працюємо також з укриття, котре розположено у нас у підвальному приміщенні. Воно оснащено усім, що потрібно. Тобто є вода, є комп'ютер, є якийсь там мінімальний запас харчів. Також надано дозвіл співробітникам підприємства приходити на роботу з домашніми тваринами, не покидати ж їх, коли йде повітряна тривога, і такий час в Україні. Єдина диспетчерська служба опрацьовує заявки та направляє на виклики бригади аварійників. Тільки минулої доби від мешканців Кам'янського опрацювали понад 70 звернень. На 13 з них оперативно відреагували інші служби та департаменти міста. Майже 60 – аварійні служби. Хочу звернутися до мешканців міста, що з цими питаннями потрібно звертатися в будь-який час. Ми негайно відреагуємо, направимо туди бригади аварійної служби, чи добробуту, чи бригади електриків, які працюють зараз від підприємств «Азот» та ДКХЗ. Також фахівці надають інформацію з розташування найближчих сховищ, а тісна співпраця з аварійною службою забезпечує оперативне виконання невідкладних робіт. Навіть в воєнне час аварійна служба не прекращає свою роботу. Ми працюємо на 100%, всі звернення громадян відрабатуються. Як тільки поступає звернення з єдиної диспетчерської служби, передається на аварійну службу, працівники аварійної служби незамедлительно виїжджають на адрес і локалізовують проблему. За словами міського голови Кам'янського Андрія Білоусова, наразі ситуація у місті стабільна. Всі підприємства критичної інфраструктури працюють безперебійно. Працює й оперативний штаб, де щоденно обговорюються актуальні питання життя кам'янчан під час війни. Місто працює, робимо все з нашими мешканцями, кожен на своєму робочому місці, для того, щоб якомога швидше прийшла перемога в нашу країну. Віримо в наші збройні сили, віримо в народ України. В цілому всі промислові підприємства працюють в стабільному режимі. Наразі місто забезпечене усім необхідним. Продукти є, підприємства працюють. Очільник Кам'янського подякував всім, хто підтримує життєдіяльність міста та країни в цілому. Вікторія Вахрушина, Володимир Кравченко, Сергій Соліма, Open News, телеканал «Відкритий».